4 липня, згідно з указом президента України, своє професійне свято відзначають працівники Національної поліції. Урочисті святкування для Тетіївського, Володарського, Ставищенського та Сквирського районів відбулися в Володарському районному будинку культури. Сьогодні в штаті Тетіївського відділення поліції працює 55 осіб. Відсоток розкриття злочинів перевищує середній обласний показник. Були розкриття особливо тяжких та тяжких злочинів, та навмисні вбивства були, скоєння ряд незаконних заволодінь транспортними засобами, крадіжки із будинків та квартир. Дійсно, працівники відносяться до служби добросовісно і стараються все-таки допомагати людям в їхній біді. Приємно святкувати професійне свято, хочеться своїм колегам побажати міцного здоров'я, щоб вони завжди посміхалися, над їхньою головою завжди було мирне небо і сонячне небо, щоб вони завжди поверталися додому живими та здоровими, їх чекали вдома їхні рідні та близькі. Під час святкових вітань офіційні особи вручили поліцейським нові звання та відзначили їх професійні досягнення. Бути поліцейським – це покликання. Носіть його глибоко в серці. Ви мусите дотримуватись закону, але я завжди на усіх своїх посадах казала так. Ми з вами зобов'язані дотримуватись писаних законів, але ще є закони моралі, людяності. От якщо ми в своєму житті будемо поєднувати закони писані і закони моралі і людяності, у нас справді все вийде. Хочу побажати сьогодні вам, щоб до лав Національної поліції потрапляли тільки люди, достойні цього високого звання, які продовжували гарну справу ветеранів цієї служби, яких ми щиро сьогодні шануємо і поважаємо. Хочу побажати, щоб на роботі ви завжди відчували надійне плече товариша, а щоб по поверненню додому завжди вас гріло тепле сімейне вогнище. Український полісмен Іван Степан чи то Семен, служу народу, хоч стріляй, я не продам свій рідний край. Я український поліцмен Іван Степан чи то Семен, служу народу, хоч стріляй.